Тепер ясно. Наші тут довго не затримаються. Діють за наказом нічого не залишати ворогові. Значить, скоро прийде німець. По Дніпру щодня пливли порожні ящики, дерев'яні коробки, круглі колоди. Хлопці сідали на човна, чіпляли баграми колоди і обережно підтягували їх до берега. Потім складали кубками на подвір'ї, щоб вони сохли на сонці. Дядько Макар схвально кивав головою. У хазяйстві все згодиться. Зенітники разом із своїми гарматами зникли із Слобідки так само несподівано, як і з'явилися. Натомість у вересні сюди знову завітав кучерявий лейтенант Абрам. З ним було ще троє червоноармійців. Вони ретельно обстежили ланцюговий міст, підпливли на човні до биків, щось там довго робили, певно уважно оглядали їх, потім повернулися на берег. Абрам пригостив Мишка цукерками помадка і згадково проказав: «Збери надійних хлопців і завтра приходьте під насип до мосту. Може, такого не побачиш більше ніколи в житті». Назавтра хлопці зібралися під насипом. Рух через міст було перекрито. Двоє бійців подалися в бік Києва, тягнучи за собою котушку з дротом. Абрам іще з двома червоноармійцями залишився біля мосту. Через якийсь час він прокричав у телефонну трубку: «Перший, готовий!» Йому щось відповіли. Затим по черзі так само опитав: «Другий, третій?» І нарешті скомандував: «Увага! Починаю!» В руках у нього була невеличка металева коробка, від якої до мосту тяглися дротинки. Він крутнув ручку, і хлопці не повірили своїм очам. Ланцюговий міст, схожий на довге намисто, давня окраса Києва, що впродовж багатьох років надійно з'єднував його з Лівобережжям, раптом згорбився, наче верблюд, і повільно опустився у дніпровські хвилі. Мишко вибуху не почув, настільки його вразило це незвичайне видовище. Абрам підвівся, блідий, закурив цигарку. Він, мабуть, і сам був ошелешений тим, що сталося. Подивився на притихлих хлопців, наблизився до Мишка, поклав руку йому на плече і пошепки проказав: «Ось так. А тепер бувай. Більше наші війська на Слобідці не з'являлися. А через тиждень прийшли німці. Горішнім шляхом по насипу промчали три мотоцикли, на них сиділи солдати в зелених мундирах з автоматами на грудях. Мотоцикли під'їхали до зруйнованого мосту, розвернулися і подалися назад. Мишко з Іваном стежили за ними з горища будинку. «Це розвідка», – пояснив Іван. «Тепер доповість про те, що побачили, і посунуть головні сили». Насправді ж, усе було не так. Пізно ввечері Мишка хтось покликав з кущів. Він вийшов з подвір'я і побачив лейтенанта Абрама. Його було не впізнати. Голова перев'язана закривавленим бинтом, гімнастерка розідрана. «Винеси щось поїсти», – попросив лейтенант. «Я пробиваюсь з оточення. Трохи перепочину і піду далі. Тільки дорослим не кажи про мене». Слобідські хлопці чим могли нагодували командира, потім роздобули йому селянський одяг. Зайти до хати Абрам відмовився, заночував у сарайчику з козами, а на ранок його і слід прохолонув. Подався до своїх. Навряд чи він дістався до них. А втім, хто знає. Наступного дня Мишко, як завжди, повантажив на човен кіз і тільки-но відплив від берега, аж за бортом застрибали водяні бульбочки. Збоку Києва строчив кулемет.
та й пальнуть з гармати. Харчів, що ними запаслися слободяни, вистачило ненадовго. Повернувся додому старший син дядька Макара, добирався пішки аж з-під Полтави, і в родині стало шестеро ротів. Де вже тут наберешся на всіх їжі? Мишко почувався незручно, що не кажіть, а зайвий утриманець. Допомагав чим міг, з господарства, а як ударили морози і Дніпро скувало кригою, пішов у місто. Розпилили вони з Іваном оті колоди, що колись витягали баграми з ріки, покололи їх, зв'язали дротом невеличкі оберемки. Дроту теж було досхочу на баржах. Повантажили їх на санки і на ринок. Згодом дядько Макар із старшим сином вирушили в село до тітчиних родичів. Там жили набагато краще, та й сина треба було десь прилаштувати. І Мишко вже сам возив дрова в Київ. Через скутий кригою Дніпро на Поділ, звідти вгору на Сіний базар. Він згоден був іти хоч світ за очі, аби тільки не бачити докірливого погляду колючих тітчиних очей. Мишко сподобався нам. «Хоч приблуда, та хлопець молоток», – сказав Миколка Кайло. Він був мовчазний, промовляв за годину не більше десятка слів, тримався насуплено, пересувався незграбно, бочком, наче ведмідь. Не дарма ж його і назвали Мишком. Але за цією удаваною відлюдькуватістю ховалася добра душа, щире серце. Ми до нього прониклися повагою і вирішили допомогти. Передусім треба було прилаштувати його в Києві. Колоди на дядьковому подвір'ї скінчилися, дров Мишко більше не привозив, а відтак йому не стало чим годуватися. Залишатися на утриманні дядини він не міг. На Подільському базарі з'явилися дрова із смолянистих залізничних шпал. Миколці Кайлу вдалося вивідати, що шпали зривають з колії на Петрівському мосту. Там немає руху, і тому міст не охороняється. І Миколка Кайло з приблудою подалися туди. То була неблизька дорога. Через Дніпро на Труханів острів, а звідти старим річищем до залізниці. Однак це їх не лякало. Тижнів зо два вони ходили в ту далеку подорож, тягли звідтіля шпали, на подолі розпилювали їх, кололи на полінця, складали у в'язанки і продавали. Заробляли на харчі приблуді, який на той час уже переселився до Києва. Підшукали йому вільну кімнатку на першому поверсі старого будинку на Стрілецькій вулиці. Вмеблювали її допотопним диваном з потьмянілим дзеркальцем над спинкою, кривоногим столиком і двома ослінчиками. І вийшло досить затишне житло. Була в кімнаті піч, її щедро топили дровами зі шпал. Бувало вдень старші хлопці Миколка і мій братуха Вітько забігали на Стрілецьку погрітися. Згодом туди перебралися і Мишкові родичі, брату перших Іван з сестрою Орисею. Звідти було недалеко до базару, де можна щось уторгувати і взагалі жити в місті веселіше, ніж на Слобідці. Поступово Мишко віддалився від нас. Їхнє з Кайлом діло прикрилося, німці надумались ремонтувати Петрівський міст і встановили на ньому охорону. Отже, тепер про шпали годі було й думати. Миколка зрідка зустрічав приблуду на Сінному базарі. Передавав нам від нього привіти, а потім Мишко кудись зник. Згодом ми дізналися про його подальшу долю. Якось надвечір у кімнату на Стрілецькій прийшли двоє поліцаїв. Вони нічого не шукали в тому вбогому житлі. Та що там можна було знайти? Запитали Мишка, назвавши його на прізвище, і повели з собою. Ні двоюрідного брата Івана, ні його старшу сестру.
У дверях вагону стояли поліцаї. На вокзалі їх посадили в товарняк і повезли до Німеччини. Казали, ніби то була справа рук Мишкової дядини. Вона вирішила також переселитися до Києва і щоб задобрити міську владу, а заразом і здихатися нелюбого племінника, заявила про нього в поліцію. Мовляв, хлопець не може знайти собі притулку в чужому місці і проситься до Німеччини. Подейкували, що в комендатурі їй за таку послугу виділили буханець справжнього житнього хліба і кільце часникової ковбаси. Розділ 16. Загадковий сусід. Зима повільно відступала. Слабшали морози, дедалі тепліше пригрівали сонячні промені. Траплялися ще й заметілі, однак з усього відчувалося, панувати холодам залишилося вже недовго. На порозі стояв березень. «Може, якось дозимуємо, га, Марусю?» – запитувала Миля Григорівна. Вона часто навідувалась до нас. Гомоніли з мамою, розкладали засмальцьовані карти, намагаючись прочитати по них, чи настане колись просвітлення в їхній гіркій жіночій долі. «Якщо Бог допоможе», – непевно відповідала мати. І Бог допоміг. Наприкінці лютого до нас підселили сусіда. Мовчазний, невисокий чоловік з гострим бігким поглядом, смолянистих очей і коротко підстриженою борідкою. Василь Пилипович Барановський, відрекомендувався він, коли його привів двірник. «Стільки порожніх квартир, а ви до нас?» – здивувалась мати, як уже пішов пан Слимак. «А я боюся самоти», – посміхнувся новий сусід. «З людьми почуваєш себе впевненіше, тому і напросився до вас». І попрямував до найбільшої і найхолоднішої кімнати. Чим вона могла його привабити? Може тим, що в ній стояв застуджений чорний рояль? Чи просторим балконом, який майже упирався правим поручнем у кухонне вікно. Згодом з'ясувалося, що саме цим балконом. «Глядіть, щоб хлопці не відкривали в кухні вікно», – попередив маму Василь Пилипович, коли вони ближче познайомились. «Там під бляхою підвіконня схований пістолет. І ще, хто б коли не питав про мене, хто б коли не приходив, Барановського немає вдома, навіть якщо зламає двері мого кабінету», – так він назвав свою кімнату. «Я вас не підведу. Поруч з балконом дощова труба, нею легко спуститися у внутрішній двір. Мені не боязко, це ж другий поверх». Це був якийсь загадковий чоловік. Пересувався він безшумно, ступав нечутно, мов кіт. Курив люльку, не розлучався з неї ніколи, тримав у руці навіть на вулиці. Так само закрадливо увійшов він і в нашу сім'ю. З першого ж дня запропонував мамі: «Чи не можна мені столуватися з вами? Я людина самотня, невередлива». «Не заперечую», – відказала мати, – «але ж бачите, в нас у самих нема чого їсти». Він, звичайно, все розумів, тільки не хотів відверто набиватися в благодійники. «Харчами допоможу», – скромно пообіцяв Василь Пилипович. І вже наступного дня з'явилося пшоно, картопля, олія. Наш новий сусід приходив ночувати не завжди. Бувало, пропадав на 2-3 дні, одного разу був відсутній цілий тиждень. Але не забував про нас – завжди приносив щось із продуктів. Сиділи якось ввечері в маленькій кімнаті, весело гудів вогонь у розжареній грубці. Разом повечеряли, обмінялися новинами. Мати згадала, як Відько покалічив кочергою найкращі хлібини, що вона спекла на продаж. «А ти можеш прокинутись рано-ранесенько?» – раптом запитав Відька Василь Пилипович. «Якщо треба, прокинусь», – запевнив його Відько.
І що буде, не второпав Відько. Прийдеш, то побачиш, загадково мовив сусід. Мати не наважилась відпустити в таку рань Відька самого, пішла разом з ним. Минули прохідну, звернули за ріг по глибокому снігу, зупинились біля загорожі. Відько свиснув, і через високий паркан хтось перекинув мішок. Відько підхопив його на плече, і вони з мамою поквапились додому. Розв'язали мішок, а там духмяні буханці. Справжній німецький житній хліб. Один буханець залишили для Василя Пилиповича, а решту продали на ринку. Звичайно, через перекупників, бо самі торгувати таким хлібом не насмілились. Та все одно навар був чималий. Вистачило прогодуватись аж до наступного тижня. Іншим разом Відько знову прийшов в умовлене місце біля заводу і по слідах на снігу знайшов схованку, де було закопано такий же мішок з буханцями. На жаль, Василь Пилипович чомусь довго не затримувався на одному місці, часто змінював роботу. З чим це було пов'язано, ми не знали. Час від часу він кудись виїздив з Києва, потім несподівано об'являвся знову. Ми з Відьком помітили, що таємничий сусід був небайдужий до нашої матері. В такому віці діти ревно ставляться до своїх батьків. Пам'ятаю, повертались ми з мамою після обміну з села. У валці Міняйл з навантаженими санчатами ішов якийсь чоловік. Літній, сивий. Він мені здався старим. Той чоловік набився допомогти мамі. Прив'язав наші санчата до своїх і потяг обидва вантажі. Мати простувала поруч, вони про щось розмовляли, сміхалися. І мені раптом так запекло в грудях, що я зупинився. Став серед дороги, заклякши на місці. «Що з тобою, синку?» – сполошилася мати. «Далі не піду», – рішуче заявив я. «Що сталося?» – не могла зрозуміти вона. «Хай той дядько відчепиться від тебе, інакше не ступлю й кроку», – вимагав я. Мати стояла біля мене, благаючи. «Дорнику, чоловік же допомагає нам». «Все одно, хай йде собі геть», – наполягав на своєму. «Ось так замерзну серед степу, помру, а вони нехай сміються», – точили мене гострі ревнощі. Дивлячись на нас, зупинився і той чоловік, постояв, почекав і, певно здогадавшись про все, рушив далі, покинувши на узбіччі дороги наші санчата. Тільки після цього я продовжив нашу подорож. Тоді я один наважився виступити проти незнайомця, який виявляв симпатії до мами, а тепер ми були вдвох із братом. При всій повазі до Василя Пилиповича і вдячності за те, що він робив для нашої сім'ї, це в скрутну годину сам Господь Бог послав нам його до нас. Не раз повторювала мати, ми з Відьком ненавиділи його. Стежили за його кожним кроком по квартирі, не дозволяли ні на мить залишитися сам на сам з мамою. Якось я підслухав їхню розмову. «Можливо, я десь і бачив твого чоловіка», – говорив Василь Пилипович. «Тоді я був прокурором. Скільки їх пройшло крізь наші руки? Аж страшно згадувати. Молотили, мов, ціпом. Колись з нас за це суворо спитають. Хто знає, якби тоді менше саджали, може, тепер було б легше воювати». Мало що зрозумів я з тих слів. Здогадався лише, що у мами – з Василем Пилиповичем є якась таємниця. Пізній вечір. Споночило. За вікном густа темрява, а в кімнаті світло, як у день. Принаймні, так нам здається. Василь Пилипович приніс учора справжню гасницю з новеньким гнотом і чистим склом, а до неї сулію гасу. Вистачить не рік, не менше.
навшпиньках прокрався зі свого кабінету до нас, його теж приваблює світло. Міряє кімнату кроками з кутка в куток, розмахує руками, щось гаряче доводить, навчає Відька, як жити. Це в його манері. Рухливий, непосидючий, а говорить напівголосно, крадькома. Тінь від його трохи зігнутої постаті шугає по стінах. Брат мовчки сопе за столом. Роздобув десь незвичний замок, запевняє, що від сейфа, і підбирає до нього ключі. Виточує терпугом, клепає молотком борідку. Збирається завтра податися з цим замком на Бесарабку. Може, щось виміняє за нього. Раптом стукіт у вхідні двері. Вимогливий, різкий стукіт. Василь Пилипович одразу ж випурхує з кімнати і безшумно замикається у своєму кабінеті. Відько бере в руки лампу, виходить з нею в коридор. Мати перелякано запитує: «Хто там?» «Відчиніть! Жандармерія!» – чути знайомий голос двірника. Мати відчиняє двері. Їх аж п'ятеро. Жандарм у супроводі двох німців-солдатів, двірник пан Слимак і кербут пан Гречка. «Барановський Василь Пилипович тут мешкає?» – офіційно запитує кербут. «Тут?» – відповідає здивована мати. «Он його кімната», – показує на дубові двері праворуч по коридору. «Він зараз удома?» – єхідно цікавиться двірник. «Хто ж його знає?» – зводить плечима мати і каже завчену фразу. «Я його сьогодні не бачила». «Так, таки й не бачила», – сумнівається двірник. «А чия ж то тінь маячила у вашій кімнаті?» – знов запитує він. «Я на власні очі». «Певно, ви помилились», – тремтячим голосом уриває його мати. Жандарм засвічує ліхтарик, що висить у нього на грудях, і обмацує коридор яскравим променем. Крім матері, Відька і мене, нікого стороннього. А двірник забігає до нашої кімнатки, обводить її пильним поглядом, зазирає під стіл, під ліжко, відчиняє стулки одежної шафи, теж нікого. Тоді всі прямують до кабінету Барановського і гамселять кулаками у двері. Всередині тиша, жодної ознаки життя. «Другого виходу з кімнати немає?» – питає кербут. «Ні, це єдині двері», – відповідає мати і повторює. «Я ж кажу вам, що сьогодні пана Барановського наче не було». Та вони й надалі стукають у двері. Тепер взялися за справу німецькі солдати. Б'ють підкованими підборами чобіт так, що аж луна йде по всьому будинку. А результату ніякого. Нарешті підходить кербут. Він натискає на двері плечем, професійним оком оглядає їх. Крім внутрішнього замка, під мідною ручкою, вгорі ще один замок. «Ключів у вас, звичайно ж, немає», – коситься на маму. «Немає», – шепоче вона. Кербут знову пробігає поглядом по масивних дубових дверях ще дореволюційного гатунку. Зламати їх не так просто, та й чи є в цьому потреба? «Тоді збирайся з нами», – скаже Нія пан Слимак. «Дітей залиш, а сама збирайся. Я на власні очі бачив тінь у вікні. Куди його сховала, га? Відповідай». Від нього сильно тхне перегаром. Мати в сльози. «А при чому ж тут я? Змилуйтесь, панове, у мене діти, пожалійте, прошу вас», – падає навколішки перед жандармом. «Я нічого не знаю». Слідом за мамою починаю плакати і я. Хапаю її за поділ плаття і теж б'ю чолом перед німцем у сірій уніформі з товстим сріблястим ланцюгом на грудях. «Змилуйтесь». Жандарм невдоволено щось бурмоче кербудові. Виявляється, пан Гречка кумекає.
Коли він прийде, перекажіть, що його чекає шибениця. Незвані гості, тупочучи чобітьми, виходять. На сходах чути слова двірника, звернені до пана Гречки. «Я ж бачив на власні очі!» «Чого тільки не привидеться з п'яних очей», – похмуро кидає йому Кербут. За кілька хвилин безшумно прочиняються двері кабінету Барановського, і він котячою ходою вибігає в коридор. «Заспокойся, Мурочко», – так він з недавнього часу називає маму. «От бачиш, усе скінчилося благополучно. Я ж казав, що не підведу». Мати беззвучно ридає. Перед світанком, ще затемна, Василь Пилипович, невидимою тінню, як він це вмів, промайнув коридором і вислизнув з квартири. Не було його дві доби. Першого вечора знову навідався двірник, поцікавився, чи не з'являвся наш сусід. Похитавши головою, нічого не відповів і мовчки пішов. Барановський об'явився вранці, не криючись, пройшов до себе в кімнату і зачинився. За півгодини вийшов звідти з клунком у руках. «Мурочко», – звернувся до матері, – «в мене до тебе ще одне прохання. Зроби мені останню послугу». І розповів, у чому вона полягає. Перегодя 2 години після того, як він піде з дому, мати повинна вийти з цим клунком у скверик, що навпроти присутственних місць на Володимирській, сісти на лаву і поглядати на прочинене вікно на 2-му поверсі. В ньому з'явиться Василь Пилипович. Якщо він кивне головою, мати повинна наблизитись до ганку, і коли Барановського виводитимуть звідти, кинути йому під ноги цей клунок. Якщо ж він стоятиме спиною до вікна, вона може повертатися додому. Мати просиділа на тій лаві більше години, не зводячи очей з вікон на 2-му поверсі. Жодне з них не було відчинене, хоч на дворі вже буяла весна. Чого тільки не спадало їй на думку за цей час. А що, як її схоплять, коли вона кидатиме клунок? Як залишаться діти самі? Що потім станеться з нею? І що відбувається зараз за тими жовтими стінами? Нарешті третє зліва вікно прочинилося. Василь Пилипович наблизився до нього і повернувся спиною. Мати полегшено зітхнула і почвалала додому. За ту годину, поки вона чекала, голова її посивіла. На початку літа двірник повідомив, що наш будинок заселятимуть фольксдойчі. Ми повинні знайти собі в місті вільне помешкання і перебратися туди. В цей же час Барановський запропонував матері вийти за нього заміж. Він переїздив у нову квартиру і запросив маму разом з ним оглянути її. Коли вони повернулися, між ними відбулася така розмова. «Вибачте, Василю, але я туди не піду. Та квартира нагадує мені могилу. В ній не буде щастя, а в мене діти. Муронько, я зроблю для вас усе», – обіцяв Василь Пилипович. «Зрозумій, я не можу без тебе. Мені необхідна помічниця, і ти моя єдина надія». Але мати була категорично проти. Ми з Відьком раділи. Відтоді Барановський зник з нашого поля зору. Один раз Відько зустрів його на Євбазі. Він проходив мимо з пов'язкою розпорядника на рукаві. Не зупиняючись і навіть не поглянувши на Відька, прошепотів: «Тікай звідси, зараз почнеться облава». Відько підбіг до Миколки Кайла, який торгував на розкладачці, і вони дриминули за ріг. За кілька хвилин до площі з 4 боків під'їхали криті вантажівки з поліцаями. Вони щільним кільцем оточили базар, і почалася облава. Молодь заштовхували в машини, що потім...
чим він займався в окупованому місті, так і залишилося для нас таємницею. Розділ 17. Несподіване продовження. Ще до поселення до нас Барановського з Німеччини прийшов від Любки лист. Опинилася вона аж у Баварії, у великому промисловому центрі на півдні Великого Рейху, в Мюнхені. Везли юнаків і дівчат з України, мов худобу, в товарних вагонах. На станції призначення їх вивантажили, зігнали на Майдан, вишикували в ряди, і заможні пани вибирали собі дармову робочу силу. Наш сусід колись розповідав нам з Відьком, як він купував собі коня, писала в своєму листі сестра. Приблизно так само поводилися і з нами. Оглядали з усіх боків, мацали м'язи на руках і ногах, зазирали в рот, хіба що тільки не роздягали догола. Любці пощастило. В дитинстві вона разом з татом вивчала німецьку мову. Додому приходив репетитор і вів з ними розмовну практику. В пам'яті зберігся чималий запас слів, тож Любка змогла відповісти на всі запитання господаря без перекладача. Це значно підвищувало її ціну. Остарбайтер володіє німецькою мовою. І Любку придбав собі заможний власник вугільної шахти і залізниці. Дівчину залишили при віллі господаря – прибирати в кімнатах, мити підлоги, прати білизну. За це вона могла досита наїдатися і жила в нормальних умовах. Після всього пережитого здавалося, ніби опинилася в справжньому раю, адже багатьох її земляків відправили в копальні або ж примусили вантажити вугілля. Любка швидко освоїлась у домі, роботу справно виконувала, це ж не важка фізична праця. Що для молодої дівчини вимити підлогу, почистити взуття чи прибрати в кімнаті? А вечорами дозволялось відлучитися в місто. Незвичним виглядало німецьке вбрання. Жінки пов'язували на голови барвисті хустини вузликами вперед. А ще остарбайтерів взували в кумедні черевики на високих дерев'яних підошвах. А втім, коли б не мулько ногам, Любці високі підошви навіть сподобались. На них вона виглядала дорослішою. В останній день тижня, миючи гарячою водою вікна, Любка щоразу слухала німецьке радіо, що горланило на всю кімнату, і на душі в неї ставало прикро. Вісті зі Східного фронту не тішили. Червона армія і надалі відступала. Настрій полонянки, певно, тонко відчувала фрау Єва, господарева теща, котра мешкала разом з ними і вела в домі хазяйство. Це була мерзотна стара баба, яка тільки й знала, що змащувала перед дзеркалом кремами своє зморщене обличчя, а вечорами, насидівшись у духмяній ванні, примушувала Любку до красна розтирати рушником її тіло. Любка всім своїм нутром зненавиділа цю пихату німкеню. Фрау Єва пильно стежила за кожним кроком дівчини. Варто було прислузі не так витерти пил чи не туди покласти ганчірку, як вона ж одразу на свою адресу отримувала різкі зауваження. Та найбільше дратували Любку в'їдливі коментарі фрау Єви до повідомлень радіо про хід боїв на фронтах. «Нарешті наші славні воїни захопили Москву», посміхаючись, промовляла вона і дивилась, як на це реагує Любка. «А що таке Росія без Москви? Наче стіна без вікна? Вже скоро Сталін підпише капітуляцію. Куди вам, голодранцям, протистояти нашій силі? До остаточної перемоги залишилося не більше місяця». Любка намагалася стримувати себе. Слухала стару відьму, ковтаючи гіркі сльози, але
що ти нібито не виконуєш її розпоряджень, і настане неминуче покарання. Замкнуть у тісній комірчині і не дозволять увечері піти з дому. Так траплялося вже не раз. І жодної можливості довести господареві, що його теща бреше, зводить наклеп. Минуло кілька місяців. Життя йшло своїм звичаєм, і здавалося, ніщо не може порушити спокою цьому затишному маєтку на околиці великого міста. Господарі збиралися на відпочинок кудись до моря. В будинку залишали хазяйнувати фрау Єву, наглядача Віллі і трьох остербайтерів, конюха, садівника і хатню робітницю Любку. Речі для подорожі було вже упаковано. Господар відпочивав у себе в кабінеті, Любка, як завжди, стояла на підвіконні великої кімнати і мила вікно. До неї підійшла фрау Єва і раптом завела розмову про неповноцінність слов'янської раси. «Мало того, що ви недолугі розумом», – бурчала вона, поглядаючи з єхідною посмішкою на Любку. «То ви ще й гидкі фізично. Від вас смердить, мов, від худоби». «Ах, тобі смердить», – обурилась Любка, – «то я змию з тебе цей сморід». І плюхнула в неї окропом із миски. А наздогін ще й жбурнула важкий черевик з дерев'яною підошвою. Фрау Єва зойкнула і знепритомніло впала на підлогу. Любку кинули до каземату і протримали там без їжі 3 дні. Їй хазяїну довелося відкласти свою подорож на море, поки видужає теща. Він покликав до себе Любку і суворо проказав: «А ти хоробра дівчина, мабуть, була комсомолкою? Тільки заруби собі на носі, я тебе не віддаватиму під суд, сам перевиховаю, зроблю з тебе слухняну овечку. Не вмієш цінувати добробуту, покуштуй сили. І завтрашнього ранку ти розвантажуватимеш вагони з вугіллям. Тобі виділять чоловічу норму і спробуй тільки не виконати її». Та виконувати цю роботу Любці не довелося. Наступного ранку її забрали в гестапо. «Ось, прочитай», – простяг їй папірця офіцер у чорному мундирі. Тремтячими руками розгорнула вона його, кліпала очима, нічого не розуміючи. Писав якийсь незнайомець: «Любцю, донечко моя, волею долі опинився я в одних краях з тобою. Якщо можеш, прийшли мені курева. Цілую, твій батько Василь Барановський». «Що ти нам про це можеш сказати?» – запитав офіцер після того, як вона прочитала листа. «Як там у вас кажуть, яблуко від яблуні падає недалеко? Здається, так? Хочеш знати, звідки цей лист? З табору смертників, куди кидають перед розстрілом особливо небезпечних для Німеччини ворогів. Що ж ти мовчиш? Розповідай нам усе, що знаєш про свого татуся». Що могла розповісти Любка? Поява татуся була для неї наче грім серед ясного неба. Звідки їй було знати, що цей чоловік лише мешкав з нами в одній квартирі і в ряди годи, чим міг, допомагав нам? Єдиний лист, який прислала Любка з Німеччини, завжди лежав на столі. Мати часто перечитувала його, радіючи, що він написаний олівцем. «Отже, нашій дівчині не так уже й погано», – тішилась мати. Пам'ятаючи про домовленість, якщо буде зовсім кепсько, писати чорнилами. Буваючи в нашій кімнаті, Барановський, певно, побачив конверт і про всяк випадок запам'ятав Любчину адресу. Навіщо він написав їй листа? Може, сподівався на допомогу, не вірив у свою безвихідь, а може, збожеволів від тортур?
Просто вона нічого не знала. Думала, а може мати й справді вийшла заміж в окупованому Києві, щоб якось полегшити свою долю. І шкодувала, що лист одвічима прийшов так пізно, коли вона вже нічим не може йому допомогти. На допитах Любці вибили 2 зуби, а потім відправили її до концтабору. Розділ 18. Відькова любов. Влітку почастішали облави. Людей хапали прямо на вулицях, площах, біля будинків і забирали до Німеччини. Рейху потрібна була робоча сила. Особливо небезпечними були облави на базарах. Нападники з'являлися зненацька, оточували кільцем майданчик і просіювали всіх, мов крізь сито. Не чіпали тільки людей похилого віку і дітлахів. Решту, навіть уже немолодих, зганяли докупи і відправляли колоною до біржі праці. Чоловіків у місті практично не було. Ті, що працювали на німців, мали спеціальні посвідчення, тож під облаву потрапляли переважно жінки і молодь. Аби тільки здорові, такою була головна вимога мисливців на майбутніх остарбайтерів. Бранців збирали на подвір'ї біржі, потім туди прибували машини і везли їх на пункти відправлення. З київського вокзалу ешелони до Німеччини вже не від'їздили, не було й колишніх помпезних проводів з мітингами і трибуною. Молодь на власній шкурі відчула німецьке благо і ховалась, де хто міг. Тому й потреба в ораторських послугах синьоокої красуні Мирослави теж відпала. Тепер вона стала звичайною шлюхою, яка обслуговувала німецьких вояків. Її часто бачили в компанії п'яних залицяльників біля офіцерського казино на Печерську. Відько потрапив в облаву зовсім випадково. Базар того дня був багатолюдний, і хлопець швидко розпродав запальнички Петра Івановича. Поруч торгували платівками. Інтелігентний дідок у пенсне програвав на патефоні пісні Петра Лещенка. І Відько стояв у натовпі, слухаючи ліричні наспіви про кохання. Тому і не почув умовного свисту базарної шпани, попереджувального крику «Атас! Шухер!». Коли побачив поліцейський кордон, було вже пізно. Їх привезли до біржі праці, загнали на тісне подвір'я, оточене високим парканом. Біля воріт стояла озброєна охорона. «Звідси не втечеш», – зрозумів хлопець і став придивлятися до таких же нещасних, як і сам. З тимчасового пересильного пункту можна було визволитись. Бранців викупляли. Для цього треба знайти якогось пацана-малолітка, котрий ще не доріс до Німеччини, і дати йому адресу, аби він сповістив рідних чи знайомих про те, що сталося. Той, хто мав чим заплатити, так і робив. А у нас вдома ні грошей, ні коштовностей, до того ж не було в Києві і мами. Не стало Барановського, і в нашу сім'ю повернулися злидні. Мати знову вирушила мандрувати по селах, треба щось їсти самій і годувати дітей. Отже, про те, що його хтось викупить, у Відька навіть не виникало думки. Він штовхався в натовпі, сподіваючись надибати бодай одне знайоме обличчя, щоб не було так гірко на душі. І раптом побачив її. Ванда стояла, спершись спиною об мур. В очах її застиг відчай. Це ж треба так влипнути. Мати ховала її, як могла, місяцями не випускала з дому. А сьогодні, коли Миля Григорівна подалася до чоловіка в майстерню, Ванді закуртіло вийти прогулятися. День видався теплий, сонячний. На дворі господарювало літо, буяла зелень, квітла липа.
мати її не знатиме. Та не встигла вийти з дому, як її схопили. Забачивши Відька, Ванда зраділа. Хоч одна рідна людина. Вона давно задивлялась на нього. То не біда, що він молодший від неї. Що таке різниця в 2 роки? Зате хлопець самостійний, розважливий, завжди в задумі, щось обмісковує, вирішує. А які в нього очі? Глибокі, замріяні. Здається, отак стояла б і дивилася. Вродливий юнак. А що трохи незграбний, нерішучий, то з часом минеться. А ти тут як опинилась, зніяковів Відько. Ванда розповіла. Стояли мовчки. Нічого, якось виберемось, впевнено проказав Відько. Ти лише тримайся мене. Машини прибули по обіді. Бранців вистачило на 3 вантажівки. Душ 15 відкупилися, вийшли на волю. Відько з Вандою сіли в останню машину, забралися в кузов і влаштувалися біля бокового правого борту. Поруч з водієм сів німець, 2 поліцаїв з гвинтівками, в кузові попереду, біля кабіни. Їхали дорогою на Житомир. Пекло сонце, плакали жінки. Мабуть, цього разу ешелон з остарбайтерами формувався в Житомирі, і їх везли туди. Відько сидів насторожено, був весь напоготові. Коли б не Ванда, він би вже зістрибнув. Поки той поліцай приготується навздогін стріляти, його і слід прохолоне. Пірне у придорожні чагарники, а за ними ліс, поткнутися туди вони не наважаться. Але ж поруч була Ванда, хіба можна покинути її на призволяще? Тож треба обміскувати інший план. І зробити це ще до Житомира, бо тоді буде пізно. Там, розповідали хлопці, для бранців відгороджено спеціальну зону з колючим дротом і спостережними вишками. Стережуть її німці з вівчарками. Біля розвилки на Радомишль вантажівка раптом зменшила швидкість, збочила зі шляху праворуч і зупинилась. Німець-водій вистрибнув з кабіни, нахилився, зазираючи під машину, і розвів руками. Спустило переднє колесо. Поліцай підійшов до нього. Солдат з автоматом постояв на дорозі, прогулявся туди-сюди розминаючись і, наказавши щось другому поліцаєві, сховався за дерево. Відько враз смикнув Ванду за руку і прошепотів «За мною!» Перестрибнув через борт і мерщій в кущі. Ванда війнула слідом за ним. Поліцай, що залишився в кузові, підняв гвинтівку і стрільнув угору. «З машини не вилазити!» Та було вже пізно. Юнаки й дівчата посипалися за борт, мов спілі каштани з дерева на вітру, і дриминули хто куди. Замешкали тільки літні жінки. Перелякані пострілами, вони попадали на дощане дно кузова і лежали, боячись поворухнутися. Тим часом Відько з Вандою були вже в лісі. Бігли, не оглядаючись, здавалося, зараз вирвуться з грудей і серця. Та вони летіли, не зупиняючись. Нарешті попереду відкрилася галявина. На ній стояла копиця свіжого сіна. Не змовляючись, занурились у нього і мовчки принишкли. Слухали удари своїх сердець. Більше нічого не чули і не бачили. Поступово віддихались і озирнулись. Довкола панував спокій. Ліс жив своїм життям. Цвірінькали птахи, кувала зозуля, довбав кору дятел. Жодного стороннього звуку. Ні тобі гуркоту машин, ні пострілів, ні криків. «Отже, втекли», – прошепотів Відько. «Рідненький ти мій рятівник», – підвелася Ванда.